Протитанкові системи «Джевелін», артилерійські снаряди, обладнання для забезпечення систем ППО і боєприпаси з збідненим ураном для «Абрамсів». Все це – новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів. Обладнання та зброї передадуть загалом на 175 мільйонів доларів. Крім того, Україна отримає понад 150 французьких дронів ДЛР. Як ця зброя може змінити ситуацію на фронті та коли чекати на американські «Абрамси»? Поговоримо про це далі з Петром Черником, військовим аналітиком. Він доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, ну от, власне, тяжко, розміновуючи великі площі вручну і здебільшого вночі, але наші сили змогли прорвати першу лінію оборони росіян і прорвали цю лінію оборони Суровікіна. Завдяки чому це вдалося зробити і що далі? Завдяки дуже серйозній наполегливості, мотивації і, направду, майстерності. Доводилося все робити вручну. На превеликий жаль, спеціальні машини розгородження, М-58, є така машина, американці нам її надали, чи ще стара радянська УФ-77, застосувати не вдалося і поки що не зможемо застосувати. Чому? Тому що це великі машини, це дуже зручна ціль, і, на жаль, вони не запрацюють так, як треба, хоча б вони дуже сильно прискорили роботу, якби можна було їх застосувати. Доторкнулося до другої лінії, вона насправді є головною, тут зосереджений особовий склад, тут зосереджена бронетехніка і артилерія, і третя лінія, запасні позиції і тилові. І, направду, це вже в якійсь частині трохи легше буде проходити, бо менше от того всього вибухового, нагадаю, на 1 метр квадратний до 5 вибухових пристроїв. Це неймовірно багато. З часів Другої світової війни, за винятком Ірано-Іракської війни, там теж все всіяно мінами, я бачу це своїми очима, щось безпрецедентне. Зробимо пролом, далі серйозних оборонних укріплень немає. Загальна ширина смуги в межах 25 кілометрів. Більше 10 пройшли. Отам далі дійсно все може піти веселіше. Ще щонайменше 2 місяці сухого циклу погоди ми маємо. Сподіваємося, що зуміємо доторкнутися до Азов'я. Але дуже уважно треба до цих прогнозів ставитися, бо в такій ситуації, коли ставки такі височені, а ставка в життя у Путіна, то, направду, прогнозувати дуже невдячна справа. Потрібне озброєння. До речі, Сполучені Штати дають нам снаряди зі збідненим ураном для «Абрамсів». Це новий мілітарний пакет допомоги від Білого Дому. Коли чекати нам «Абрамси» і наскільки саме броньованої техніки нам зараз не вистачає? Ну, на правду, частині броньованої техніки, то я би сказав, що відбувся історичний феномен, що ще Другої світової війни. Ми отримали поза 6,5 за такий коротенький період, 1,5 року, це відносно небагато. І це дуже багато. У Другій світовій війні Радянський Союз, коли весь фронт складав поза 6,5 тисяч кілометрів, отримав 12,5 тисяч бронетехніки за всю війну. Ми розуміємо, які масштаби там тої війни і цієї війни. Тому нам, направду, ми маємо дякувати нашим союзникам. «Абрамс» – серйозна машина. Виросла з одного кореня із леопардами. По великому рахунку у частині функціоналу вони між собою дуже близькі. Гармата та сама М-256. Американці навіть думали свого часу не робити свій танк, а закуповувати саме Леопард-2-30. Одна машина покращить якісь локації винищення противника оцими збідненими снарядами зі збідненого урану. Але жодним чином не переламає хід війни. Якби їх дали 300-500 машин, оце б вже дійсно був серйозний бронекулак, і можна було би говорити про дійсно ті сталеві клини, які розривають оборону. На жаль, такої кількості не доводиться. Авіація і далекобійні ракети – та зброя, котра може по-справжньому зламати хід війни. F-16 є задекларовані. Питання лише номенклатури зброї, які до неї нададуть. Потрібно багато важких бомб, вони є у номенклатурі, і далекобійні ракети AGM-158, JASSM 980 кілометрів завдавання ударів. Можна із їхньою допомогою Крим перетворити на палаючу свічку. А росіянам є чим підсилювати свій фронт? Яка в них взагалі ситуація з технікою? У частині якісної зброї немає і не буде. Підкреслю, немає і не буде. Хороших танків Т-90 можуть виробляти 25 одиниць. Виробляти. Але, мушу це обмовити, на складах велетенська кількість старого мотлуху до Т-54. Дійшли, треба дійдуть до Т-34. Вони також є. Сукупно від тих джерел стверджує, що в межах до 15 тисяч. Звичайно, це канібалізм. Беруть 2-3 машини, 4 роблять одну, але воно убиває і нищить. І його треба буде перемолоти. Така сувора дійсність. А от чи є кому воювати? Адже в Росії готуються до нової хвилі мобілізації. Скільки от взагалі вони хочуть призвати і головне, скільки зможуть?
зможуть. І давайте не робити собі ілюзій. До 1,5 мільйона особового складу офіційно задекларовано як мобілізаційний ресурс. До 20 тисяч стабільно у місяць заміщають. Чи будуть піднімати цей показник? Будуть. Те, що вони будуть погані навчені. Будуть там щось розказувати в тіктоках, як їх не любить команда, вони кидають, немає зброї і тому подібне. Але рушниця Мосіна, жменька сухарів, МТА-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою. Якщо треба, то передягнуть у ватники Другої світової війни, а треба, то ППШ, ППС також дістануть зі складів. І за Родину, за Путіна, за Величі і ще чорт зна за що, будуть іти і будуть умирати. Бої за Бахмут показали, що жуківська тактика, тобто величезні людські вали, повернулися в життя. Ми не можемо це скасувати. Але на цю хвилину 15-та армія світу наступає на другу армію світу, яка вже далеко не друга. Це сам по собі вже історичний феномен. А яка ситуація у них з боєприпасами і снарядами для артилерійських систем? Тому що от буквально перед розмовою з вами я розмовляв з Ганною Малєр, заступницею міністра оборони, і вона каже, що там вони дуже інтенсивно використовують артилерійські системи і ці снаряди. І будуть використовувати, на превеликий жаль, ця війна вернула назад тактику Першої і Другої світової війни, де артилерія була головним ударним компонентом. Кілька слів про те, що є, як буде, які наші перспективи. Почали цю війну росіяни із запасом 15-20 мільйонів снарядів усіх калібрів. США на той момент мали 2,5 мільйони, щоб ми розуміли, яка велетенська різниця у пропорціях. На місяць можуть виробляти у межах 125 тисяч, це багато, це до 4 тисяч снарядів на день. США вийдуть на виробництво 50 тисяч тільки у середині цієї осені. І це буде, направду, дуже добрий показник. Але разом з тим великий євроатлантичний воєнний маховик запустився, відновилися заводи по виробництву снарядів в Румунії, в Чехії, в інших країнах колишнього Варшавського договору. І все запрацювало. Однак не буде так швидко, як би нам цього хотілося. Бо в них не може бути так, як ще й досі є в нас. Є державне замовлення на державний завод, відпрацювали, а потім перейшли на роботу, скажімо, в один день. Часто явище у нашому воєнно-промисловому комплексі Тертемі так було. Вони все рахують на десятиліття вперед. А якщо так, то маємо набиратися терплячості. Але зрештою, за цю війну 7,5 мільйонів снарядів Європа, котра не мала цих запасів, так і надала. Тобто не все так погано. Виживаємо і перемагаємо за рахунок точності і якості. У цій частині кратно перемагаємо противника. Пане Петре, і, будь ласка, дуже коротко. Кім Чен Ін планує зустрітися з Путіним в Москві. Чи будуть вони домовлятися і чи буде Путін просити у північно-корейського лідера озброєння і боєприпаси? В обов'язковому порядку виросли з одної технологічної школи, тобто Кореї, ніщо інше, як продовження Союзу. Але ж ми розуміємо, що не нададуть в такій кількості, як їм треба. 10 тисяч кілометрів довозити все це потягами. Це неймовірно складне інженерне завдання. Чи щось дадуть, буде. Але на хід війни принципово не вплине. Дякую вам дуже за ваші відповіді, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Дякую. Петро Черник, військовий аналітик.